Вітаю вас, мої дорогенькі, ми з вами повертаємося до гри Vampyr. І минулого разу у нас було багато теревень з людьми з цього госпіталю, і ми здали основний квест леді Ешбюрі, яка обіцяла нам дофіга всього розповісти. І як підсумок, ніфіга такого і не розказала. Але то таке. Квіточка вмирає, їй потрібна водичка. The flower's dying. Ну то полий. It needs water. Полий своїми сльозками. Так, і нам треба поговорити з Свонзі тепер. Ще нам треба побалакати з іншими докторами тут, лікарями, але мені так впадло. От дивіться, в нас ще 2 пацієнти, походу, 1 лікар. Ой, скільки всього треба зробити? І це в нас тільки 2-й район. Ще ж ні, 3-й район. Так, давайте я сходжу до цього. А, до речі, Клей Кокс, а де він? А він зник чи ні? Та наче десь тут. Давайте знайдемо бідосю, дамо йому ліки. Так, Мілтон. Я тебе ще не пробачила за твій скам. Так. Подивимось. Гвінет тут. Клей Кокс. Ходімо, віддамо йому ліки від анемії, щоб він не гигнув. Hey, Doc. Привіт, док. Так, medical check-up. You're lucky to be alive, Mr. Cox. Вам пощастило, що ви вижили? Я сподіваюся, що ви будете гарно про себе піклуватися. How could I get better in such a dump? Типу, як я можу піклуватися про себе більше, як я можу краще там, ну, як моє здоров'я може бути краще в такій багнюці, на такому сміттєзвалищі. Бери медицину. Consider yourself lucky that I'm treating all of my patients equally. But don't push your luck. Don't play the innocent with me. I'm sure you have good reasons to act this way. And also weaknesses that can be exploited. І воно ти таке. Ми кажемо йому, що чувача, ти будь вдячний за те, що ми ставимося до всіх пацієнтів однаково, ну, типу, на одному рівні. А він каже, ой, не треба мені тут своїх балачок, бо в тебе є якась вигода з цього, або ти ховаєш якісь слабкості. Ну, коротше, це не дарма ти так робиш. Так, а де той Ой, та що ж таке? Інколи воно так трошки підлагує. Ага, ось цей Освальд. Hello again, Mr. Thatcher. Do Ви you feel почуваєте any себе better? краще? Yes, this neighborhood may stink of dog shit and reek of piss, but to me it smells like the purest mountain air. Каже, це, ну, тут може воняти як гімно собаче, але для мене це пахне як свіже гірське повітря. Ваше життя в Лондоні. У вас є робота? Mr. Thatcher, do you have a job? No. Since I came back from the war, I spent most of my time and energy just trying to forget. I understand what you mean. I was a soldier too. No. Nobody can truly understand what I've gone through. Коротше кажеш, коли він повернувся з війни, він не працює, він весь час і сили витрачав лише на те, щоб забути. Ми кажемо, ми вас розуміємо, що ми там з війни також повернувся. Ні, ніхто не може зрозуміти, через що я проходжу. Чому ви були там закриті? Why were you locked in that sewer? What Що happened? трапилось? I went by the canal after an argument with a friend. Got chased by these fucking wankers and had to barricade myself in, despite my claustrophobia. Він каже, що він поругався зі своїм другом і побіг сюди, але потім за ним погналися ті монстрюки, і він зачинився в клітці, у цій камері, незважаючи на свою клаустрофобію. Про що ви сварилися? Why did you run? What was the reason for your argument? Newton wanted me to go to a hospital, but I can't stand being closed in. Makes me feel like I'm suffocating. Цей друг хотів, щоб ми пішли до госпіталя, але я не можу йти туди, тому що я не можу наближатися, тому що я відчуваю себе, наче я задихаюсь. У вас клаустрофобія? Tell me about your claustrophobia. Has anyone given you an official diagnosis? That's what the bloody doctor said. But I don't want to go to a hospital to get checked again. I'll deal with it my own way.
Ага, він не хоче, він не має, типу, діагнозу чіткого, він не може піти до лікарні для того, щоб його отримати, і каже, я впоруюся з цим своїми силами. Чому не піти до госпіталю? Oswald, why did you not go to the Pembroke Hospital to seek medical help? I don't trust doctors. All they care about is their careers and processes. I won't be locked in any room again by anyone. Your fear of being trapped is not going to go away by itself. You need professional help. I've seen enough butchers in white coats to last a lifetime. Hospitals reek of chemicals and death. What I need is fresh air. Ми питаємо, чого ви туди не підете. Він каже, тому що я не хочу знову бути зачиненим. Ну, я зустрічав багато цих м'ясників в білих халатах, які так до мене погано ставилися, і що, ну, я не довіряю докторам, тому що все, що їх турбує, це їх, ну, кар'єра, слідування цим протоколам. І каже, все, що мені потрібно, це свіже повітря. А ми йому кажемо, що без професійної допомоги ця клаустрофобія просто так не піде. Так, personal questions. Your fear of being... І ваш страх бути зачиненим. Do you want to talk about why you have this fear of being enclosed, Звідки це? Mr. Thatcher? No, I really don't. An irrational fear like yours is usually rooted in a specific event. Perhaps it would help to talk about it. Well, doctor, take a guess then if you're so interested in my case. Коротше, ми питаємо щодо... Ну, може, ви б хочете поговорити про те, що з вами сталося, тому що це такий ірраціональний страх, він зазвичай з'являється після якогось конкретної події. І цей чувачок не хоче розмовляти і каже, якщо вам так цікаво моє діло, то, ну, типу, вгадайте, що трапилося. У нас є 3 варіанти. Це провина солдата, це childhood, це якісь дитячі спогади, і ви були закопані заживо. Може, дійсно закопані заживо? Бо це така ж травма, що, ну, взагалі важко отямитися. Давайте подумаємо, що може це. When I rescued you, you expressed joy at seeing the sky again. So I'm inclined to believe you were trapped or buried somehow. Maybe during a shelling. Jeez, you're good, Doc. You're really good. Go on, please. Tell me more about it. Newton and I were trapped in a circulation tunnel after an artillery attack. We were buried alive for several days without ever knowing if we'd be found. Капець, ми вгадали. Він був зі своїм другом Ньютоном, вони були, типу, під завалами в якомусь тонелі, і вони не знали, чи взагалі... Причому декілька днів. І він не знав, чи їх взагалі врятують. А що трапилось, коли ви були, це ж, завалені? Oswald, tell me about what happened when you were buried in that tunnel with Newton. It was more than dark. It was black as pitch. Hours seemed like days. Жах. Days like months. Oh, the terror. The shameful thoughts. Lord have mercy. Це реально жах повніший. Каже, що там було не просто темно, там була така темрява, що, ну, все чорне. І каже, ці години тягнулися як дні, і було купа страхів, думок різних таке. Так, те, що ви пережили, це, ну, жахливо. What you endured was terrifying. It would have completely destroyed weaker men. It did not destroy Newton. Каже, що те, що ви пережили, це дійсно жах, і це б знищило більш слабку людину. Так, і це... Щось він про Ньютона сказав, я не зрозуміла. Які у вас були постійні думки? Shameful thoughts. Tell me about them. At some point, I don't remember which day, but when I thought we'd never be rescued, that this would be our end, I thought about... Say it, Mr. Thatcher. If you ever want to heal, you have to say it. I thought about what I could do to survive, just for a few more days. I thought about killing Newton. Killing and eating him. The man I fucking love. Типу, він спочатку не хотів говорити, потім ми настояли, що щоб вилікуватися, щоб зцілитися, потрібно проговорити це. І він сказав, що в нього з'являлися думки, типу, що я можу зробити, щоб протягнути ще кілька днів. І він
у нього були думки вбити свого найкращого друга і з'їсти його. І каже, як, типу, це чувак, якого я люблю. Є ваші почуття до Tell Ньютона. me about your true feelings for Newton. I love him. I'm not ashamed to say it. He's the best thing that ever happened to me. I can't imagine life without him. Каже, що він його любить, і йому не соромно за це, що це найкраща людина в його житті, і найкраще, що взагалі з ним трапилось. Чому ви маєте стидатися, Why дійсно? should you be ashamed? I'm not, I said. А, Newton sees it differently. але Ньютон стидається. Я, типу, поважаю вашу чесність. I admire your honesty. It takes courage to stand up to society. The world needs people like you to create change. Courage is what we needed in the trenches, looking death in the face every day. I speak plain. I speak my mind. Have you always been this straightforward? All I know is, before you saved me by the sewer, my only regret was I wouldn't be able to hold or kiss Newton again. I love him, that's all. І ми кажемо, що типу ви такий, що потрібна сміливість для того, щоб протистояти суспільству з, ну, типу, з його цими думками, таке інше. Він каже, що сміливість мені потрібна була, коли я, ну, то на війні було, да, коли я там переживав за своє життя весь час. І каже, єдине, за що я, про що я думав, коли ви Точніше, єдине, про що я думав до того, як ви мене врятували в каналізації цієї, я переживав, що я більше не зможу взяти за руку, поцілувати цього Ньютона. Так мило. Піду з ним Goodbye, поговорю. Mr. Thatcher. А, ні, ще йому ліки Good треба evening. дати. Even. Do you need medical? Don't get me wrong, sir. Так, бери. I'm certain you have Не your вийобуйся, reasons. бери. But let me assure you, I'm not like other doctors you may have consulted with. It is true. You risked your life to save me, after all. It would be impolite to refuse your counsel. О, все. Goodbye, man. І що ми тепер маємо? Дивіться. Клей Кокс, Освальд Тетчер. Ну, це ми зробили. Ось, він тепер хілиться. З ним все в порядку, цей також хілиться. Ньютон. Hello again, Mr. Blight. Ні. I'm happy to see Mr. Thatcher is safe for now. I'm eternally grateful, Doctor. А, да, це він. We were total strangers and you helped us anyway. Can't thank you enough, sir. Типу, я дуже вам вдячний, тому що ми, якби, люди вам зовсім, ну, сторонні, але ви все одно нам допомогли. Так, Life in London. Чому ви тут Why do you залишаєтесь? stay here now that Mr. Thatcher's back? It's complicated. Since the war, Oswald's been really nervous with the idea of entering any hospital. And me, I've got my own issues. Can you speak about them? Rats, sir. Even seeing one, they turn me. О, Just want to так. run. It's that fear that stopped me from going after Oswald when he left. Ага, тобто один боїться замкнутого простору, а цей боїться пацюків. Ну так, так, він ж наче казав це в минулих частинах, я просто забула. Коротше, через свої складнощі вони не можуть поїхати і нікуди піти. Розкажіть мені What про can you tell війну, me about the war, Mr. Blight? If you want to speak якщо ви about it, хочете of course. поговорити War про це. was... Well, you know, sir. The stench of death everywhere. Your mates lying bleeding in the mud. Just praying to make it through and get home. Bloody nightmare. Коротше, це кошмар. І лише молитви, щоб повернутися цілості. Так, ви знали Освальда до Did you цього? know Oswald Thatcher before the war? До No. війни? We met in the battlefield. I think we're in the same boat to France. We've stuck together ever since. Що вони, напевно, були в одному човні з Освальдом. І ну, вони раніше ніде не зустрічалися. Це перша зустріч була на полі бою. Я воював у Франції також. I fought in France too. I served as a field Польовий surgeon, хірург. but it was not uncommon to repel an assault, especially at night. Yeah. The first time I was wounded, I had to protect the infirmary from hostiles. Twice. Коротше. Так, go to the Pembroke You are Hospital. always welcome at the Pembroke Hospital.
As a former officer, I'll be honored to welcome a fellow veteran. I'm not giving up on bringing Oswald back to the hospital. I just need to convince him that he needs some help. Perhaps he needs to reach that decision by himself. Could you speak to him? He doesn't usually listen to doctors, but perhaps because you've been through it, you can talk him round. Коротше, ми йому кажемо, що йдіть до госпіталю, і я, так людина, яка вже пережила війну, буду радий вітати ветерана в лікарні. Він каже, що я маю відвести туди того Освальда, і Освальд якби не хоче. Може ви поговорите, то переконайте його. А ми кажемо, що Освальд має сам прийняти таке рішення і наважитися просити про допомогу. Так, як ви себе почуваєте, ваші почуття до Освальда? How do you feel about Oswald, Thatcher? You are more than Ви friends, більш ніж aren't you? друзі, так? I love him. I love Oswald. We knew we wouldn't survive the war without each other. But I am terrified, Doctor. What frightens you so much? What if people find out? Oswald says I'm ashamed, but it ain't that. It's more, well, you know, I never thought I'd love a man. Він каже, що він, любить Освальда, але він ніколи не подумав, що він буде любити чоловіка. І якби він не стидається цього, але просто confused може бути. Такі. Так, enjoy your love. I won't say word. I can... тобто Освальд його любить, а цей його любить також, але йому не каже, чи що? Насолоджуйтесь своїм коханням. Ну, бляха, а скільки того життя? От дійсно, вони вижили. Вони вижили на полі бою. Вони обидва травмовані. Фіг його знає, тут зараз в Лондоні відбувається якась дупа. Монстри бігають, болячки всюди, капець. Скільки того життя? Насолоджуйтесь своїм коханням. Enjoy your love. And enjoy life as long as you can, Mr. Blight. От-от. Don't let anyone tell you who you should love or how you should love them. I appreciate your kind words, sir. But it ain't that easy. It's all so new to me. Каже, що, ми кажемо, що те ж саме, що я сказала до цього, що ніхто не має вам казати, кого вам любити та як любити. Він каже, вибачте, я ніяк не всядуся зручно. А він каже, що, це все важко для мене, тому що це все нове. Я, не можу ніяк рішитися на це. Травма Освальда. You and Oswald were buried alive during the war. Tell me about it. Yeah. It was last summer. A shell hit our trench and we were buried for a week. Капець, вони цілий тиждень були там заховані. Так, Освальд, здається, більш травмований. Oswald seemed far more traumatized than you by the event. It wasn't the first time it happened to me. Surviving it again gave me strength. You believe that? Каже, що я не вперше переживаю такі події, і переживати це вдруге дало мені сили. Можете це повірити. How did you Як ви survive вижили for a тиждень? week? Luckily for us, there were rations and water in the tunnel. It was an outpost, see. Since then, Oswald's not keen on being inside for too long. Коротше, їм вдалося вижити через те, що там були якісь запаси їжі, тому таке. What Фобія caused your пацюків. phobia of rats, Newton? It happened last year following an artillery attack. I was trapped for 2 days in a hole under 2 dead soldiers. And there were rats. Go on. They started eating me as soon as I dozed. Gnawing at my ears, my fingers, lips. I couldn't move. Капець. Couldn't call for help. I see. No, you don't. You have no idea what it is to wake up buried under bodies. Ми якраз Fucking таки vermin eating your знаємо. flesh. Oswald. He found me and saved me. Капець. Він каже, що оце, коли вони застрягли з Освальдом, це був другий раз, і воно було норм, якби. Освальд травмований через, у нього клаустрофобія, а наш герой не травмований. Його травма і боязнь пацюків була раніше. Він розповідає, що в нього була ситуація, коли він потрапив в якусь яму з 2 мертвими солдатами, і там були пацюки. І він був якби там замурований з ними.
І каже, що пацюки почали його їсти в той же момент, як він, ну, типу, чи втратив свідомість, чи щось таке. Коротше, каже, що його гризли пацюки, вони згризали йому вуха, гризли йому пальці, згризали губи. І каже, це був жах, тому що я не міг там нічого, не поворухнутися, не врятуватися. І каже, що Освальд його врятував, і тільки завдяки Освальду він вижив. Наш герой каже, що, ну, типу, я розумію. Він каже, ні, ви не розумієте, ви не знаєте, що таке прокинутися під купою мертвих тіл. Знаємо. Ми не знаємо, що як це, коли тебе пацюки гризуть, але прокидатися з мертвяками ми знаємо. Бляха, ну такі історії в них, я просто в шоці, реально. Так, ми тут були, я просто хочу перевірити. Я дивуюся, от. Це ж всі історії, які можуть трапитися з будь-ким, і напевно вони ще й трапляються. Не просто щось таке нереальне, це... Ой. Так, що може щось нове відкрилося. About Newton's feeling. Newton is conflicted about his feelings towards you. Would you like to talk about it, Oswald? It makes me sad and angry. It feels like the beautiful thing we have is somehow tainted. It hurts to see him so lost. His love for you is genuine. I'm certain he wasn't lying to me when he expressed his feelings for you. Newton still has to accept it, knowing he'll be seen as a queer, a fairy, less than a man in those simple-minded bigots' eyes. Though he's more of a man than they'll ever be, so fuck them all. Ну, коротше кажучи, ми сказали, що от Ньютон до вас теж має почуття, але він каже, так, я бачу, але мені сумно та гірко від того, що я бачу, як він невпевнений, він не може це прийняти, і що він там почуває себе менш чоловіком через це. Коротше каже, що треба почекати, поки Ньютон розбереться в собі. Так. А, ще. А, до речі, він світиться якось. Наче якось дуже сильно світиться, чи ні? Чи мені здається знову? А давайте подивимось на іншого. Так, бачите? Цей клей кокс, він не світиться. О! Можна поспостерігати за ними. Бачите, очко з'явилося. Може тут буде якась драма? О! А куди він пішов? It's locked, all right. Він пішов долати свій страх цього. Пацюків чи що? А, якийсь івент почався. А давайте зачекаємо. А так, івент. Романтик? Ану. Що буде? I cannot enter. Щось вона там... Я не розумію, що я маю зробити. Може відійти? Не буде катсцени ніякої? It's locked. Коротше, вони щось там розбірки влаштували. Щось ми там більше не на полі бою. Ти що, не задоволений тим, що в нас, типу, все гаразд? Коротше, я тут намагалася побачити цю катсцену, гуглянула, що пишуть. Кажуть, що це такий баг, і потрібно просто вийти з цієї зони для того, щоб ресетнути їх івент. І потім повернемося і подивимося, що там буде. А поки що підемо до Свонзі. Що він нам скаже? Будь ласочка, тільки хай розмовляє повільніше. Будь ласочка. Фу, поїхали.
Ну що, пане? Evening, Edgar. Доброго Could I get your вечора. professional opinion? Please speak. But I have something important У мене є to tell. важливо щось сказати вам. This strain of flu, Цей very вид different болячки, from the one I saw він in Europe. відрізняється від того, що я бачив в Європі. downright peculiar. Really? Дійсно? What makes you say that? Що змусив, чому ви так кажете? Я проаналізував ці зразки крові. I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Я Do you have бачу. anything more to go on? У вас є This ще щось? disease spreads and looks like the Spanish flu. Це but захворювання its розпосуджується і effects differ виглядає як greatly. Spanish flu. The London strain is different from the continental one. Але very лондонський штам interesting. відрізняється від Did you європейського. find something else? Ви знайшли ще щось? Так, я знайшов. Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. Ага. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stove, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. Про що йде мова? Те, що ми виявили, що є якась зараза, яка спричиняє цю агресію в людях, і вона схожа на Spanish flu, але вона також перетворює людини в бішених створінь. Що, типу, треба вакцину якусь створити, треба щось робити, тому що все місто, воно буде скоро захвачене цією хворобою, просто паде. І Суонзі каже, що можна використати вашу кров для того, щоб там деякі штучки якісь взяти звідти і створити вакцину і допомогти всім. Так, може бути, перетворю Лондон в мій реал. Перетворю всіх на вампірів, мабуть. Так, це дуже небезпечно, і я маю подумати про це. Це, звичайно, небезпечно, але ми маємо подумати, може реально вигорить. I admit it did occur to me. Це мене Blood зацікавило. seems to be the common factor in all of this. I totally agree. We're in uncharted territory here. Maybe it's just wishful thinking, but imagine the possibilities. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Які? Yes? I'm afraid it's your sister. My sister. She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. Йшла мова про створення вакцини, і що ми сказали, що ми розглянемо таку можливість і, подумаємо над цим. А потім Сонзі сказав, що сьогодні ввечері нашу дорогу сестру будуть закопувати на Whitechapel Cemetery, яке ми бачили 2 чи 3 частини тому назад. І каже, прийміть мої сожаління. Коротше, прийміть мої співчуття. І Джонатан так Айсі, я бачу, так. В нього навіть не йокнуло, нема ніякої бурної реакції. Він хоча б фейканув своє здивування, що його сестра вмерла. Коротше, каже, що там мати приходила і листівки розвішувала, що так і так, сьогодні будуть закупувати сестру, треба, напевно, піти і подивитись, що там. Так, а це ми знайшли лист від Чанади. Правильно ж, так? Від того містера дуже прикольного. Так, коротше, дорогий доктор Суонзі, я буду радий попіклуватися про тимчасовий морг так швидко, як тільки він відчиниться.
Як я вам вже сказав, я був доктором під час війни, і я буду радий послужити своїй країні знову. Я знаю, що це не те ж саме, що бути лікарем для мертвих людей. Типу, я знаю, що це не те саме. Бути лікарем для мертвих людей. Те ж саме, що бути. Ну, коротше, це не те саме, але я вірю, що це також важлива справа. І. Ну і, коротше, я попіклуюся про це діло. Я буду старатися, я буду працювати з фул моїми білками на повну мощність. Щось там, я не можу вам дати нічого важливішого мого. Чогось там сферу save many lives, it my words not enough to contact the military administration. Щось там. Коротше каже, що якщо ви в мені сумніваєтесь, будьте впевнені, що під час війни я там багато всьому навчився, ви можете запросити рекомендації, і хоч я не навчався там щось десь якось, то війна мене навчила. Так, Rare Species of Vampyrs. Ого, тут стільки всього, якщо вам цікаво, я отак от повільненько вам покажу. От поставите собі на паузу і потім отак от пролистаєте. Почитаєте щось там про вампірів. Не хочу зчитуватися, мені впадло. Може тут ще щось є. Warning letter. Dear Dr. Свонзі. Дорогий доктор Свонзі, я маю проінформувати вас. Щось там щодо доктора Торео Сікленд and Harvey Fix Case. Містер Фідік Містер Фідік був госпіталізований після декількох робочих поранень. Він може залишитися... Він може назавжди тратити свою руку, якщо його не будуть нормально лікувати. Доктор Стікленд сказав, що це хірургічне втручання може врятувати руку цьому пану, ну, просто врятувати йому руку. Also several functions. І навіть декілька функцій. Наш молодший колега і коротше, радять якогось хірурга, щоб він зробив цю ризикову операцію, ризикову процедуру. Я маю вам нагадати, що... Коротше. Один доктор... Тут два доктори змагаються за те, щоб оперувати одного чувака. І щось кажуть, що там є молодий доктор, який впорається, а що старий доктор там щось зробив погане. Коротше, треба піти поговорити. Я просто не хочу вникати забагато всього. А я ще хочу поговорити з двома пацієнтами, чи... Ну, вони... It's locked. Ох ти ж, йомає. Відлокт воно. З двома пацієнтами хочу поговорити, бо я їх пропустила, і мені тепер цікаво, що вони з себе представляють. Так, цей чувачок, цей Хелсі. Ця Хелсі. А де ж були ті? Може, в другому корпусі? Нам ще ножа треба знайти цього бішеного Клея Кокса. Так, ти хто? Доктор? А, це теж бісючий. Ой, там хтось кричить. Так, ну з ним, бачите, з ним ще якийсь є. Ага, оцей настукачів. Оцей чувак настукачив про докторів. Ну, хто б сумнівався, що це він. Так. Хто ви така? Good evening, madam. Доброго вечора, пані. It's my son who needs you, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? I've heard much of your talents as a physician. Приємна жіночка. Каже, що сину потрібна допомога, і я чула про вас як про гарного лікаря, допоможіть йому. Ага, розкажіть мені про себе.
Якісь там ви жалілися на ресепшені тут? What do you think of your reception here? Any complaints? I have had the uttermost reservations about this hospital since we arrived. But we had no other choice, considering the state of emergency. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff were not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. Коротше, до них якось так поставилися, воно щось там каже, що погано прийняли людей такого статусу. А що таке? Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. What gave you such a bad first impression? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Miss Hawkins, seems to have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed to secure a bed for my son despite the epidemic. It was a relief, but it wasn't cheap. Отакої. Значить, вони працюють в парі. Ну, дійсно, якби він сам впорався. Вона жаліється на те, що, по-перше, цей Мілтон з нею не дуже гарно обійшовся, не був дуже приємним чуваком. І Піпа, вона запросила багато грошенят на те, щоб зарезервувати ліжечко для її сина. Вона з тебе гроші взяла? She charged you for a bed. Yes, and I paid without question, considering the urgency of the situation. Каже, так, і я заплатила, зважаючи на важливість ситуації. Я, розділяю ваше возмущення. I share your concern, Mrs. Goswick. Be sure that I'll talk to the people involved. I don't expect compensation, Dr. Reed. But I'm aware such behavior would not be tolerated in other hospitals. Каже, я не потребую компенсації, але я, вважаю, що таке не буде толеруватися в інших лікарнях. Та бляха, це взагалі срань. Я буду гнати Мілтона і Піпу санною мітлою, санними тряпками. Всім буду гнати. Що це таке взагалі? What can you tell me about yourself, Mrs. Goswick? Not much to say. Just take care of my Mortimer and I'll cover all the expenses. That's all that matters. Коротше, просто попіклуйтеся про мого сина, я заплачу вам. Ви реально така багата? Are you really that rich? Most of the patients here are of a more humble origin, if I may say so. Yes, thanks to my husband. May he rest in peace. I can cover any needed medical expenses. Ага, каже, так, я багата завдяки, дякуючи моєму вже мертвому чоловіку, я можу покрити всі медичні витрати. Що ви робите для May I життя? ask if you have an occupation, Mrs. Goswick? I'm a teacher by profession. I teach young women who are more ambitious about their futures than their families. Ага, вона каже, що вона вчить дівчаток з гарних сімей, талановитих дівчаток. Так, давайте поговоримо з сином, може потім якісь відкриються. Ух, зараз як прочухана дам ці Піпі, не можу Good з'ївся. evening. I'm Dr. Reed. Так, як я можу вам Can I help допомогти? at all? No, Really? Why are Чому you ви here тут? then? I don't want to talk. My throat hurts too Горло much. болить. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. Так, дійсно, людина каже, що в мене горло болить, а ми зараз будемо дойобувати його питаннями. А чого б і ні взагалі? Нормально. Розкажи мені про себе. Tell Давай. me about yourself, Mr. Goswick. I don't want to talk. Дійсно, він же ж каже, що не хоче розмовляти. Так, як сильно How болить горло? painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. Каже, так сильно болить, що я б краще взагалі не розмовляв би. Так, що стосовно твоєї Why did госпіталізації? your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Він каже, ми питаємо, а чого ваша мати взагалі вас сюди помістила, якщо вона вважає цей госпіталь поганим? Він каже, що мати просто хоче найкращого для мене, і вона пекло пройшла тільки, щоб мені допомогти. Так, ваша мати вас бісить? Is your mother bothering you? As your doctor, I can ask her to leave you alone if you would prefer. That's tempting, Doctor. But you have no idea what my mother is capable of. She would tie herself to my bed if you asked her to leave. Коротше, мати
курочка-насідка, і каже, що мати його не лишає, і ми пропонуємо, кажемо, ми ж як доктор можемо матері запропонувати, щоб вона пішла, щоб вона вас не дойобувала. Він каже, ви не знаєте, на що моя мати здатна, вона прив'яже себе до мого ліжка і скаже, я звідси не піду. Ви в гарних руках. Pembroke Hospital may look unorthodox, but rest assured you're in good hands here. It's not me you have to convince, Dr. Reed. It's my mother. Ну, типу, ви в гарних руках, а він каже, що мою мати потрібно переконувати, а не мене. How Так, я дам вам відпочити. I'll let you get some rest. Good evening, sir. Так, ну що, побалакаємо з матір'ю. Good evening, Doctor. Що у нас тут з'явилося? А нічого. А нічого не з'явилося. Goodbye. Але мені здається, що з'явиться. Так, записочка може якась. Ну, про те, що ми маємо. А, до речі, ми можемо дати йому якісь ліки, може бути. Хлопчина страждає від анемії. Ого! В нього взагалі трендець з цим станом. Good evening. I'm okay. Так, Do you є. need any help? I'm afraid I may. Є You are not a медицин. burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. How So, А що, якщо I'm ми sure you скажемо? realize it. not really. I see. Then maybe it's Yes, maybe. But I don't want to talk or even write about it now. Ага, коротше. I have to. А що в нього ще за хвороба? Чи... А, все, він лікується. Він лікується, в нього bad quality, але... Blood quality, не bad quality. Він лікується, коротше, потрошечку. Ну ми тут, гляньте, підлатали всіх. Йдемо дойобувати піпу. Don't waste your time with me. А ти хто за фрукт? Ми з тобою наче Good поговорили минулого разу. Так, розкажіть про себе. Tell me about yourself, Mr. Fiddick. I'm just a regular guy waiting to get his arm fixed, so I can return to А, work. це той самий роботяга. I was more Пам'ятаєте? curious about what you were doing Це ж в записочці before being було. hospitalized. I'm a carpenter, Ага, And a він good цей one, too. плотник. but that means I need both arms to feed my family, Dr. Reed. Ага, каже, я плотник, тому мені потрібні обидві руки, щоб заробляти собі на хліб і годувати свою сім'ю. Це ж якраз таки його діло, ми побачили в записочці. От пляха, якби я з самого початку гри не пропускала такі місця, зараз би все було отак от. А тепер виходить через те, що я думала, що я можу щось скіпнути, я то туди й пішла, то туди й пішла. І як підсумок мені треба зараз все склеїти докупи. Так, що там сперечаються, доктор? Tell me about the doctors who are arguing about your case. Strickland and Aykroyd. Ага. They both want the best for me, but there's a lot of pride there. Doctors are no different from carpenters, it seems. What do you mean? I often had professional arguments with rivals on a building site. Difference is I disagreed about wooden nails, not flesh and bones. Він каже, що сперечаються два доктори між собою. Каже, це схоже на плотників, тому що, ну, каже, як плотник я сперечався багато через дерево та ці гвозді. А каже, а вони сперечаються через свою гординю. І сперечаються за це м'ясо та кістки. Що ви Are скажете you щодо госпіталя? satisfied with your treatment here? Well, it's clear that I've chosen a bad time to be injured. Forgive my bluntness, but you seem overwhelmed by cases of the flu. I won't lie to you about it. I'm afraid we are. Are you sure you don't want to operate yourself, Dr. Reed? I have the feeling you're very capable, and your colleagues seem to think so too. In other circumstances, you would be right. But for now, I don't think I can take on the responsibility. My apologies. Типу, ми питаємо, чи все гаразд, він каже так, але я бачу, що всі дуже переймаються через цю флю, спаніш флю, і спитав, чи може доктор сам проведе операцію. Ми кажемо, вибачайте, але ми дійсно дуже зайобані з вирішенням цієї проблеми, тому не можемо взяти на себе таку відповідальність. Так, ходімо. В нас, значить, є оцей пацієнт, і в нас є доктор. Стрікленд, ми з ним ще не розмовляли. Good evening, Doctor. I believe we're going to be working together. Dr. Reed. Dr. Swansea informed us of your arrival, but I could not dare to believe we'd have such good fortune. Such an honor, sir.
Thank you. Це така And честь you are. I мати am вас Thoreau тут. Strickland, Dr. Thoreau Strickland. I'm a great admirer of your work, Dr. Reed. Ой, каже, дуже любить нашу роботу. А знаєте, що я подумала? А от у нас є цей доктор, який, ну, дополис, і він нас дуже любить. І є інший доктор, який нас зневажає. І у нас, напевно, буде моральний вибір, кого вибрати, кого продвинути, щоб зробив операцію тому чувачку. І, типу, що ми поставимо? Свої власні якісь відчуття, почуття, власне ставлення до людини чи його професійні якості? Може бути. Я не впевнена, але може бути. Розкажіть мені про себе. Please, could you tell me something about yourself? I'm a great admirer of your work concerning blood transfusion, Dr. Reed. Дуполис. I run my own experiments. I'm convinced it's the future. Каже, що я захоплююся вашими роботами і я роблю власні дослідження, тому що вважаю, що за цим майбутнє. Що змусило вас вибрати свою кар'єру? What made you choose to be a doctor? I'm not ashamed to admit you and your work have inspired me. Дуполис! I am honored to have the opportunity to work by your side. Мені це не подобається, я не люблю таких людей. Це занадто. Це видно, що фейк. Ну не може так бути. Каже, це завдяки вам, от через вас. Я вас так люблю, от тільки через вас, через ваші роботи я захотів стати лікарем. Люблю вас, молюся на вас. Так, я, коротше, буду радий допомогти. It's always a pleasure to share scientific and medical knowledge with someone eager to learn. I'll be glad to help you if I can. This epidemic may be the century's most terrible disaster, but I'm convinced that we, as doctors, are the only ones able to defeat it. А може все ж таки я дарма так на нього наїжджаю, він норм? Може все ж таки норм, може я просто вже не вірю в щирість людську. Коротше, ми йому кажемо, що ой, ми завжди раді поділитися своїми знаннями з людиною, яка там, ну, також займається дослідженнями. І каже, так, оця от інфлюенція, ця епідемія, це реальний жах, але це і можливість, типу, щось там продвинутися в дослідженнях. Розкажіть про свої експерименти. My mentor's research. He helped me perfect my method. What is yours? I'd rather not talk about it. For now, it's just theories and first approach. My process is purely experimental and unsuccessful. As long as you're cautious and methodical, you may remain empty-handed, but you won't fail. You're not the first one to warn me, but I am convinced knowledge is the main weapon against the ravages of this epidemic. Каже, що в нього тільки теорії, різні експериментальні якісь способи, що він поки що не досяг ніякого успіху, а ми йому кажемо щось типу, що навіть якщо ви залишаєтеся ні з чим, це все одно не провал, щось на кшталт того, що кожна помилка – це теж досвід, може бути так. Так, що тут по Пембрук What can госпіталю? you tell me about the Pembroke? Well, it has always been an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. Окей, може йому просто подобається Blood Transfusion і він не дуполіс. Каже, що все було добре, але коли прийшли ви, сонечко зійшло на горизонті. А ви виглядаєте оптимістично. You seem quite optimistic. It's a rare and precious attitude Це in these рідкісно. difficult times. I'm convinced that this epidemic is a test of endurance and dedication for us men of science. Questions remain about our capacity to resolve the situation. True, true. Last summer, during the first wave of the epidemic, I used to joke with Milton about the extra work. We're not smiling now. Коротше, що вважає епідемію це таким тестом на витривалість та взагалі, ну, тестом для людей науки. А наш герой каже, що ну, тут треба ще подивитися, чи впораємося ми. А цей каже, так, ще ви праві, ще минулого літа з першою хвилею цього захворювання ми з Мілтоном жартували щодо роботи. Ну, що, типу, в нас буде ще більше роботи, таке щось. І зараз нам вже не смішно. Так, вам потрібна моя допомога? Do you need help with anything in particular? Well, yes, maybe. I'm waiting for a batch of products I ordered for my personal research.
Yet my supplier seems to have vanished. Do you want me to play the errand boy for you? Oh no, Dr. Reed. But if you went personally to his shop, what with your reputation and all, he wouldn't dare to refuse the products I need. I see. Well, give me the address, for I may pass by if I have time. Коротше, він каже, що замовив якісь інгредієнти для своїх досліджень, але так і не прийшли вони йому. І ми такі, щоб бути твоїм посильним хлопчиком? Він каже, ні, ви що? Просто якщо ви там будете в цьому магазині, зі своїм авторитетом ви можете надавити на продавця, щоб він мені доставив все, як заплановано було. Так, Aykroyd's aversion to metals. What do you think of Dr. Aykroyd's aversion to modern medical methods? It's a shame he's so narrow-minded. Dr. Swansea taught me that science is about exploring uncharted territory. I'm convinced that's true. With the influenza and all that's going on, you should put your differences aside, don't you think? Why is it so difficult to work together? I believe that if Dr. Aykroyd had been the one to discover the transfusion process, he would be the first to recommend its use. So you believe it's just a question of jealousy and pride? Dr. Aykroyd is as proud as he is blinded by his obsolete concept of medical science. Типу, ми спитали його ставлення до зашореності Акройда. І він каже, що якби цей Акроїд самостійно перший вивчив би цю blood transmutation, то він би був самим першим, хто б рекомендував використовувати цей метод. Що просто він такий зашорений, зависливий чувачок. З ним важко працювати. Так, що у вас сталося з ним? Tell me, Thoreau, what's the real cause of your dislike for Dr. Aykroyd? He refuses to admit that your blood transfusion technique is the only way to save Mr. Fiddick. I'm convinced we must use it. What Dr. Aykroyd really said is that you lack the skill to perform this operation efficiently. Is there anything you have to say about this? It's a false conceit. Dr. Aykroyd secretly envies your reputation. His jealousy blinds him. I'm not the real target here. Цікавенько. Цей доктор каже, що Акройд, він просто дуже сильно заздрить, тому він відмітає оцей варіант Blood Transfusion. А цей каже, що, типу, він вважає цей метод допоможе тому чуваку з рукою пошкодженою. І, коротше, в них битва інтересів, і каже, що насправді цей Акройд залупається не на нього, ну, типу, не на оцього панича, не на його скіли, не на рівень скілів, а на Джонатана, на нашого героя. Так, що стосовно Blood Transfusion Technique? Tell me more about your willingness to experiment with new medical techniques. Harvey Fiddick is a patient suffering from a severe injury that could cripple him if not treated correctly. I'm convinced your blood transfusion technique could help him. What is it you really want? To save him, or to prove your point? Fair question. I want nothing but to save my patient, Dr. Reed. Especially since I know Mr. Fiddick's story. Каже, що все, що він хоче, це врятувати пацієнта, зважаючи на його історію. You must remain neutral. Яка там у нього історія? Tell me Mr. Fiddick's story. Our first diagnosis was compromised because Mr. Fiddick lied to us about the real origin of his injury. He first claimed it was an accident. But why would he hide such crucial information from us? Because he is a proud father, ashamed of putting his children at risk because of his own negligence. Ага. Коротше, каже, що перший діагноз був неправдивим, тому що цей містер Федік, він збрехав щодо того, як він отримав це поранення. І каже, що, типу, це була брехня через те, що він не міг визнати те, що він залишив свою дитину без нагляду. This personal involvement could also appear to be a lack of impartiality. You must know that a good surgeon must remain neutral. I agree. But that does not excuse Dr. Aykroyd's behavior, a man who did not even take time to converse with his patient. Do you think keeping his distance was a mistake? All I know is that I'm taking care of human beings with desires, hopes and fears, not some biological machine comprised of blood, bones and flesh. У них конфлікт інтересів. Цей
Стрікленд. Цей Стрікленд каже, що він спілкувався з пацієнтом, він йому емпатію відчуває до нього. Чи можна відчувати емпатію? Ну, коротше. Цей контактує з пацієнтом, а той чувак не контактує і залишається нейтральним. Ми кажемо цьому Стрікленду, що доктор має залишатися, хірург має залишатися нейтральним і не змішувати власні якісь почуття, ставлення до пацієнта. А цей каже, що пацієнт – це не тільки машина біологічна з кісток, м'яса та крові. Це там людина зі своїми почуттями, бажаннями і таке інше. Я не знаю, чи то він такий насправді просто щирий, відкритий чолов'яга, чи він дуполис. Це така тонка межа між цим. Так, Федік. А де той? Ага, ось він. Давайте з ним поговоримо. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Так, Life in London. Що ви думаєте про дослідження цього Стрікленда? Tell me, Waverley, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives for pride and glory. Now that, sir, is unethical. Are you thinking about something in particular? Harvey Fiddick needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure, but my young colleague obviously disagrees. Тобто він звинувачує ще того Стрікленда в тому, що той хоче щось зробити таке надзвичайне просто для себе, не для пацієнта. І каже, що в цьому випадку мають слідувати звичайної процедурі. Ну, має бути делікатна операція вже по якимось встановленим правилам. Не має бути експериментальних цих методів. Чому ви хочете бути, чому ви хочете провести операцію? Why do you wish to lead this surgery? I strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. От, знаєте, я, мабуть, і погоджусь з ним в цьому. Він каже, що я вважаю, що містер Федик не має бути, над ним не треба проводити експериментальні якісь методи. І, так. Тому що якщо у вас є такий спірний момент, то краще використовувати те, що вже показувало більш гарний результат. Це ж якби... З одного боку, це консервативно. Ну, це завжди ризик. І, я не знаю. В такому випадку, коли воно настільки ризиковане, це ж не... Бляха, я не знаю. I will assume я прийму на себе наслідки. І що ти будеш робити з цими наслідками? У вас консервативна точка зору. Я довіряю вашому цьому... Ні, ну я довіряю. Я реально довіряю цим засудженням, тому що, бляха... Якщо в нас є ситуація, як на війні, так? Людина поранена і, наприклад, доводиться використовувати якісь методи, наприклад, є якийсь метод лікування, але він нам недоступний, немає ліків або інструментів, і доводиться використовувати щось нове, щоб врятувати людину. Таке щось експериментальне, можна зрозуміти. В випадку з цим плотником я не впевнена, що треба використовувати експериментальні способи. Ну, тому що, бляха, вирогідність провалу вища. Я не знаю, коротше, я, напевно, довірюся йому. I really hope you're right about this, Dr. Ackroyd. I'm trusting your judgment on this. I'm not the kind of man who runs away from his responsibilities, Dr. Reed. There is no need for you to be looking over my shoulder. Щось таке відповів, гімняне. And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Ну, ти покажеш, що я не... Дійсно, я там не дуже ставлюся до того Стрікленда, але я не дозволю власним почуттям якось впливати на мою роботу. Ну, він дійсно виглядає таким, не знаю, якось
Thank you. Він же тут не перший рік. Типу, він може бути гімняною персоналіті, але він може бути гарним доктором, тому що просто так. Був би поганим доктором, напевно, тут би його і не було. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about... Чому ви почуваєте себе винним щодо свого поранення? Tell me about your injury, Harvey. Why do you feel so guilty about it? My wife died because of me. And now I may lose everything because I've been careless enough to hurt myself. What an arsehole. Моя жінка померла через мене, і я, коротше, отримав травму через свою недбалість. Чому ваша жінка померла? How could your job be responsible for your wife's death? I was working a double. She went out to bring me a hot meal and got caught in a German bomb raid. Ого. Він каже, що я працював допізна, я вдвічі більше працював, і моя жінка ввечері несла мені вечерю, і її накрило цими бомбами німецькими. You can't hold yourself responsible for your injury, Mr. Fiddick, unless you tried to hurt yourself. Of course I didn't hurt myself. But I can't work until my arm is fixed. My children need to eat, doctor. Ну, коротше, він себе почуває винним, він сам себе не пошкодив, але, типу, злиться на себе, що він має годувати дитину. Так, що стосовно вашої жінки? 1915. I was in the army, building workshops for the Royal Flying Corps. Helen was happy I wasn't sent to the front. What happened? The Germans sent Zeppelins to bomb the construction site, but they missed their target. My wife was bringing my dinner when the bombs fell. Капець. Він каже, що його, він будував там якусь будівлю, його жінка дуже раділа, що його не відправили на фронт, і оце ж ввечері вона несла йому вечерю і попала під бомбардування. Так багато людей загинуло. I'm sorry for your loss. So many died during the bombings. I served in France and witnessed the carnage there. I would like to say that she didn't suffer. Truth is, I have no idea. I just know that I'm all that me kids have. Poor little bleeders. Типу, що я тільки сподіваюся, що моя жінка не страждала, що в неї була швидка смерть, але я не знаю. Я не знаю, я не маю підтверджень. Що, типу, залишився я та діти таке. Самі залишилися. Ваші діти в порядку? How are your children after losing their mother? They were smaller then. The only good thing about this is Helen didn't bring them with her that night. Вони були дуже малі, і, типу, я єдине, чого радий, що жінка не взяла їх з собою тієї ночі. Якісь тут історії у всіх дуже сумні. Дуже сумні. І дивишся, як вони намагаються просто вижити. Так. А я не знаю, якщо чесно, що з цими лікарями робити. Може будуть ще якісь, здогадки. О, Піпа! Іди сюди. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Зараз ми тебе... Яка тут How would you ситуація? describe this situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Коротше, все жахливо. Тири-пири, нам всього не вистачає. You must get a hold of yourself, nurse. Візьміть себе в руки. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will І be ми не over. знаємо, коли епідемія завершиться. Ну, епідемія не буде тривати вічність. Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Навіть навіть чума не I вбила wish I всіх. could believe you. But what if this epidemic was worse? Але What якщо if in the епідемія end, ця ще гірше? nobody was spared? Окей, це мене не дуже цікавить. Як довго ви медсестра? Or long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that.
Коротше каже, я вже давно я медсестра так давно, що я можу сказати, що епідемія ця перемагає. І не кажіть мені, що... Типу, яким би кваліфікованим ви не були, і не кажіть мені, що ви зміните це. You're right, так. You're right. When dealing with such a terrible disease, one must remain humble. But that doesn't mean we shouldn't try our best. Sorry, Doctor. I don't want to sound bitter, but I'm just too tired to give a pep talk like Nurse Brannigan. Коротше, ми кажемо, що так, ви праві, але все одно ми маємо спробувати, ну, таке. А вона каже, ой, вибачте, я просто дуже втомлена, щоб це трендіти з вами. Так, як цей персонал справляється? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual, especially concerning doctors. Катя, що Мілтон ще більш сумний, ще більш насуплений, ніж раніше. О, я чого цьому бути насупленим? Що, грошей не відвалили, так? Why is Milton grumpy on a daily basis? А Is чого it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. Він не париться щодо своєї репутації. Так, why especially... Why does Milton dislike doctors? А, Мілтон не I любить don't докторів. know. Just ask him. But be warned, Milton is not the chatty type. Коротше, спитайте Мілтона самі, але Мілтон не дуже любить трендіти. Так, you are Milton's... Ви, коротше, ця, як його назвати? Співучасниця цього скаму. Milton cheats patients out of their money at this hospital, Pippa. Are you his accomplice? Yes, I am. Is this your definition of being useful? By abusing the sick and poor? No. It is my definition of getting out of this useless life once and for all. Каже, ні, я просто, типу, хочу вибратися з цього життя раз і назавжди. Що ти зробила? Why do you do it? Why not? Most of the sick who paid for a bed are already dead, or will be soon. Don't you see the futility of all this? Каже, а чого б ні? Ці люди, більшість людей, які заплатили за цю койку, або вмерли, або вже, типу, близько до цього. Офігеть просто. Хто ви насправді? How can you be affected by the misery around you and be so heartless at the same time? Which is the real you, Nurse Hawkins? I could ask you the same question, Dr. Reed. Are you more real when you lie to a dying patient, or when you grant him useless medication? Я не зрозуміла, але, ну, типу, я зрозуміла, що це, як це перекласти, я не розумію, який сенс вона це вклала. Вийобується, коротше. Whose idea was it? What difference does it make? We did it together, and I'm guilty as charged. Answer my question. It was my idea first, even though Milton would say it was his, to protect me. Коротше, це була її ідея з самого початку. Коза? Goodbye. Я розчарована. А, здавалась такою милою. Отакої. I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary, I can't forgive myself. I'll find the truth about what happened to us. I swear. Каже, я ніколи не думав, що я буду, мабуть, присутнім на похоронах власної вбитої сестри. Я знайду того, хто з нами це зробив. Good evening. Good evening. Your mediocre reputation. Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Nobody knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reed. I know it's a difficult task, but correct me if I'm wrong. Is this not the job you are paid to do? I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Underage girls and boys sold to all manner of perverts. I'm sorry, I don't know what to say. Yeah, exactly. We lack words. So excuse me if I don't look on the bright side of life.
В нього погана репутація серед цих персоналу. І ми питаємо, типу, чого так? Він каже, що я бачив гімно і що це місто, воно вже давно було, ще до епідемії воно було гнилим. Каже, я бачив, як цих новороджених дітей кидали ну, типу, кидали, щоб вони вмирали з голоду, в той час, як їх там брати та сестри нормально їли. І бачив, як дітей продавали в різні... Ну, коротше, продавали їх. І надивився стільки гидоти, що каже, ну вибачте, що я не дивлюся на світлу сторону життя. Так, Nurse Hawkins is your partner in crime. Admit it. Nurse Hawkins is more than your lover. She's also your partner in crime. Of course she is. How else could I tell which bed is free? I need to know that. Have you no shame? Don't you see the city is crumbling down? Today people are ready to pay to get a hospital bed. Tomorrow we may be fighting for food. Каже, дійсно, вона мені допомагала, бо я б ще не розумів, яке ліжко пусте, доступне. І взагалі, ви що не бачите, як місто це скатується вниз, що сьогодні вони платять за ліжко, а завтра вони будемо боротися за їжу. І це вас ніяк ніфіга не виправдовує. Ви все одно гімно. Ой, треба дати ліки їм. Оцей бідосі, як до нього дійти? Я тільки не розумію, якщо я зроблю мезморайз, що буде з людиною? Я її вб'ю? Бляха, ще тут скільки всіх. Я її вб'ю чи ні? Чи можна просто мезморайз і все, якби без наслідків? Тут якийсь квест, доктор Свонзі. New dialogue available. Давайте спробуємо подивитись той скрипт, ту сценку. А чого там тешечка? Я не можу нічого зробити. Це ж таки багований цей квест. Ну добре, потім ще повернемося. Ходімо поговоримо з Свонзі. От все нормально, гра наче працює нормально, а потім якийсь такий лаг трапляється неприємний. Не розумію чому. Харріет Джонс. Може ми змираюсь Харріет Джонс? Ти мені огидна. Піпа. Так. Що ти скажеш? I need to talk to you, Edgar. Треба поговорити. Please do so. Nurse Crane will not come back. Сестра Крейн не повернеться. І це через мене. Nurse Crane will not be returning to Pembroke Hospital. Oh, really? Did something happen? Трапилось. She seems such a very capable woman. Вона така умнічка була. She blackmailed Lady Ashbury. She was blackmailing Lady Ashbury. Thought she was murdering patients as some sick upper-class game. Nurse Crane was playing a dangerous Вона грала game. в небезпечну She's гру. lucky Lady Ashbury abhors violence. Бо їй пощастило, що Леді Ешбері не... Ну, типу, не підтримує насильство. Та ми підтримуємо! Ми її замочили. Госпіталь фінансується вампіром. So you manage a hospital financed by a vampire? Yes,
Pembroke was founded by Lady Ashbury. She's also our largest donor. Це вона засновниця цього госпіталю. Ніфіга собі. A convenient yet expensive way to have a fresh supply of blood on hand, day and night, don't you think? All vampires drink blood by nature. Me, I praise the lady's exemplary moral fiber. Типу, ми кажемо, що який коштовний спосіб отримувати свіжу кров. А доктор Сонці каже, що це, типу, як би сказати, коротше, йому норм, що вона так ставиться до людей, що вона там не їсть цих підряд, таке. Коротше, він сказав, все ок. Як ви її зустріли? If I may inquire, how did you meet her? Well, Jonathan, she sought me out and offered me the position. It's been a very profitable partnership for both parties. Вона мене завербувала? Типу, вона мені запропонувала всю цю позицію? Що там по мисливцям за вампірами? Without a doubt, it's the guard of Priwen. Zealots to the last man. Ну, коротше, так, ці стражі Привену. А звідки вони прийшли? Where did they come from? Once they shared the Brotherhood's ideology on non-intervention, but they concluded vampires were a scourge. Я не зрозумів. Але кажуть, що вони вирішили, що вампіри це якісь, ну, нечисть. Вони добре організовані. They're definitely well organized and equipped. They're extremely dangerous and not to be trifled with. To them, you're a feral beast, and your accomplice. Коротше, вони вважають, що ви дика тварина. Ай, так, цьомі мой. Давайте подивимось, що в нас тут є за квестики ще. У нас є квест знайти його ніж. Давайте знайдемо ніж. Щоб її квест виповнити, нам треба знайти локал якийсь пост. А вони пов'язані? А, ні, вони не пов'язані, вони просто. Клаустрофобія сексід. Тут сексід. Research, reach the pharmacy. Мабуть, якщо ми... Бачите, тут цей квест, на який нас послав Стрікланд, він пов'язаний з їх цим суперечкою. Може бути, якщо ми дізнаємося більше про Стрікланда, то ми якось там зможемо прийняти рішення. Просто я не знаю. Подивимось, коротше. Так, де цей квест? Mary's funeral! Я не піду! Так, а де тут цей ніж був? Ну, ніж був, напевно, в каналі десь. У туточки він. Так? Чи ні? Ну, трек. Це ж тому був цвинтар зачинений. Пам'ятаєте? Він був зачинений, я не могла туди пройти, тому що, напевно, там буде скрипт якийсь. На кладовищі. Так, Клей Кокс. Він пирнув чувака десь тут. І викинув його потім в воду. Так, Хьюзбері Гейт. А я тут була? Я тут не була. Так, а як я маю перевірити? Не розумію. Він же в воду викинув, чи ні? Він же сказав, що викинув воду. Тобто, ви бачите, ми перемістились сюди. West End. Так, титул. My clothes become a gentle soul. He confessed he would lift five. Так, he told me he left the blade in some sort of hideout. I really don't know. Він його не викинув, він його сховав. Це схованка якась. То може бути десь тут.
Тю, може в нього така всрата схованка, що я швидко знайду. Це не вона, ні. Ну, десь поруч, мені здається. Він ж далеко не міг піти. Хоча його могли підлатати, і після цього він пішов. Так. Може він десь в лікарні це похерив? Тоді Ейшбурі. Ого! Щоб її мезмарайз, треба 20. Ніфіга собі. А її можна з'їсти? А якщо наступного разу ми з'їмо півміста, ми зможемо з'їсти її також? Було б чудово. Хоча, може, я так зараз кажу, насправді, я потім зміню свою точку зору. Бляха, де та хайдаут? Що, нам не дадуть ніякого цього? Натяку? Що це взагалі за точки такі? Чого вони тут? Ні, немає. Дивіться, у нас тільки основний цей квест є. Івент. Мейн квест, хайдаут. Маркер. А, ось воно! До голови треба йти. А голова в нас де? Давайте тут марку поставимо. А, вона ще й недалеко. Прикольно, ходімо. Він, напевно, сховав десь там в каналізації, так? Тільки не кажіть мені, що в каналізації. Бляха, такі в каналізації. Ну, ходімо. Чи ні? Чи це я просто прогавила? А? Що це у мене таке біле волосечко? Не розумію. Чи то сяйво таке? Чи я вже посивіла, поки грала? А ну, воно туточки. Ну, подивимось. Потиняємось, може знайдемо щось. Може якраз таки і тут воно. Привіт. Там хтось шебуршить, наче щось пише. Вам не здається? Або просто чешеться. Так. Чи це дощик? Так, тебе зараз вб'ємо. До побачення. А де ж воно може бути? О, десь зовсім поруч. Зовсім поруч і так далеко. Так, туди ми не можемо піти. Зачекайте. Десь зовсім так от поруч десь. Чи я коло зробила, то ви... Ну, зараз вийдемо, подивимось. Може там воно взагалі в іншому місці. Я частенько так не вгадую, куди йти. Швидше. Завантажуйся швидше. «30 метрів. Навігатор показує. О, це вже 11-го рівня. Але все одно недостатньо. О, ось воно. A large and beautiful knife is named a crafted blade. This must be Clay Cox's knife. A fine blade. No wonder he wants it back. Каже, що гарний меч такий. Лезо. Гарне. І я не здивований, що Клей Кокс хоче повернути його назад.
Так, а як вам дійти назад? Раз. Ой, це якийсь ваншотний. О, бляха, воно було зовсім поруч, не треба було спускатися до каналізації. Так, а ну не лагай мені тут. Так, а ці хлопчаки ходять туди-сюди, а драму розводять. Так, тримай свого блейда. Hey, Doc. Я знайшов твій ніж. I have found a gift from your wife. In that case, you'll be properly rewarded, Doc. Clay Cox is a man of his word. I hope that won't make me an accomplice to your future crimes. Who knows what I might do now I feel invincible again? Що? 20 шилінгів. Каже, що Клей Кокс – це чувак честі, чувак слова, і ви будете винагороджені. Ми йому кажемо, я сподіваюся, що це мене не зробить співучасником майбутніх злочинів. Він каже, ну я не знаю, що зроблю наступного разу, коли буду відчувати себе, типу, неуязвимим. Напевно, на цьому ми зупинимось. Подивимось наступного разу, що там буде з сестрою, що там буде з кладовищем. Дуже цікаво насправді. А поки дякую, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно. І ми побачимося в новій частині вже дуже-дуже скоро. До нових зустрічей.